Поповнення у складі новоствореної опозиційної платформи «За життя». До неї приєдналась ще одна політична сила – партія розвитку України. Про це заявив голова партії Юрій Мірошниченко. Політик впевнений, що саме опозиційна платформа «За життя» зможе об'єднати виборців з усієї країни. Він додав, що готовий спільно працювати в рамках платформи задля розбудови держави. Партія розвитку на своїй раді ухвалила рішення про те, що ми приєднуємось до опозиційної платформи «За життя». Опозиція сьогодні пропонує об'єднатися всьому українському суспільству задля того, щоб обрати нову владу. Така влада буде формуватися під лідерством кандидата на пост президента Юрія Анатолійовича Бойка. Ця платформа буде формувати потужну команду, яка буде йти на парламентські вибори, і ми переконані, що ця платформа буде переможцем. Наша політична сила, партія розвитку, і я, Юрій Мірошниченко, маю честь її очолювати, однозначно визначили свою позицію, однозначно довіряємо професіоналу, в першу чергу, Юрію Бойку, людині, яка має найбільшу ступінь довіри і здатна об'єднати довкола себе людей, які мають досвід, знання, вміння, навички і, головне, відповідальність задля того, щоб підняти Україну з колін.